Розглянемо тему послідовність. Числа, що утворюють послідовність, називаються членами послідовності. Наприклад, послідовність мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5 і так далі. Це послідовність. Числа, які утворюють цю послідовність, називаються членами послідовності. Число, яке стоїть на першому місці, називається першим членом послідовності. На другому другим членом послідовності. На n-ому місці називається n-ним членом послідовності. Саму послідовність позначають a, n. Отже, перший член послідовності позначається таким чином, а перше дорівнює мінус 8, другий член послідовності, а друге дорівнює мінус 7. Послідовність буває скінченною і нескінченною. Наприклад, скінченна послідовність це послідовність трьохзначних натуральних чисел, а нескінченна послідовність це послідовність натуральних чисел. Ми познайомились з темою послідовність.